цього кута не було, і досюди не було. Оце по стороні проспекту все було зруйновано. Бо ракета зайшла десь на другому поверсі на рівні і вглиб. Оце все обвалилось. Я был дома в это утро, да. Вот первый подъезд, который целый остался. 5:20 утра, 6 октября, выскакивали все полуголые. Так что никому не пожелаешь такого испытать. Я був тут присутній, коли на ранок після тої трагедії, яка тут сталася, дійсно видовище було жахливе, але ж не було навіть думки такої, що цей будинок не буде відновлюватися. Це лице Запоріжжя, це історична спадщина місцевого значення, тому тут проводяться не просто будівельні роботи, це науково-будівельні роботи. Будинок був побудований у 1955 році. Це час, коли виходить постанова про боротьбу з архітектурними надмірностями. І, по суті, архітекторам трішки був невеликий нагоняй за настільки пишну архітектуру. Вони, в принципі, втілили всі свої фантазії щодо архітектури. Тому саме 151 будинок виглядає настільки урочистим, настільки багатим на декор, на якісь деталі, що його можна розглядати нескінченно довго. Фасад цього будинку виконаний з шамотної плитки Міле, яку ми зараз з вами можемо спостерігати. Це нова плитка, яку ми виготовили за тими технологіями, по яким вона виготовлялася в 50-х роках. На жаль, з 60-х років минулого століття вона вже не виготовляється, і технології майже втрачені. Тому нам все прийшлося цей шлях проходити спочатку. Ця плита виробляється з шамотної керамічної маси, виготовляє Славінське підприємство. Це підприємство єдине на сьогоднішній день в нас в країні, яке займається виробництвом керамічних мас. Завод під обстрілями, завод дуже постраждав. Вони запустили виробництво, реанімували, по суті, його. Форми набиваємо глиняною масою, розрівнюємо, потім вона сушиться. Що, далі ми їх замиваємо, через 2-3 неділі в піч засушуємо. Працівники, коли вручну набивали форми, вони стикалися з тим, що навіть в самому шамотному матеріалі були осколки. Настільки важко було все ж таки працювати з цим, доставляти цей матеріал сюди. Десь приблизно 11-12 кілограм одна плитка. Та плитка, яка в нас є на фасаді, вона вже трошки втратила свій колір у зв'язку з тим, що майже 70 років вона на фасаді, вона трошки забруднена. Щоб ми були в одній кольоровій гамі з відбудованою частиною та вцілілою частиною, ми за допомогою хімічних реактивів вичищаємо фасад, який у нас вцілів. Тут в цій плитці, окрім шамотної глини, присутні домішки різних металів. За декілька років ці метали будуть окислені, 1,5-2 роки, і зруйнована частина з уцілілою частиною будуть майже вже в одній кольоровій гамі. Зараз я вас запрошую до відбудованої частини. Ще в серпні місяці тут була вирва від потрапляння російського боєприпасу. На жаль, тут загинули люди. Зараз у нас травень місяць, і ми вже можемо бачити повністю відбудовану частину.
Тут наразі продовжуються роботи, це вже фінальні роботи, але ж ми вже можемо бачити, як буде виглядати під'їзд цього будинку. Ремонти у всіх квартирах, які відбудовуються, робляться по стандарту. У нас немає вибіркового підходу. Всі квартири зроблені з однаково якісних сучасних матеріалів. «Запоріжсталь» цей будинок взагалі будувався даним підприємством для своїх працівників в середині минулого століття. Тому, коли насталася ця трагедія, то «Запоріжсталь» долучилося до відновлення цього будинку. Ми знаходимося біля найпростішого укриття. Запрошую вас всередину. Ми зараз з вами спустилися на глибину 6 метрів. Бачимо безпосередньо вже вхід в саме укриття. А двері будуть відкриватися у нас в той момент, коли у нас спрацьовує повітряна тривога. Вони відкриваються і закриваються, коли повітряна тривога закінчується. Але ж люди, які залишились зсередини зможуть їх відчинити. Над укриттям ми маємо збудувати ще дитячий майданчик та спортивну площадку, щоб у повсякденному житті це укриття не визивало ніякий негатив. Год йде вже ремонт. Ну, ремонт хороший, видите, да. Для тех, кто погиб, родственников, слабое утешение, конечно, но это же, наверное, самый красивый будет двор и дом в городе.